Так, вам на огляд ось такий черговий декоративний виріб. Така ось криничка. Робив все на швидкоруч. Замовили сьогодні, а потрібно було вже на вчора. Тому якось так. Ось так у нас воно вийшло. Ручечка. Так, ручка у нас тут також прокручується. Навіть звук створює, так як на старих криницях. Плюс тут ще планується відеречко, ланцюжок. Ну це вже не моя робота, плюс замовник має пофарбувати. При можливості покажу вже готовий результат.